Привіт, це самі із Фаузі Академії. У цьому відео я буду говорити про те, що таке сечова кислота сечової кислоти, гетероцикличеного з'єднання, вуглецю азот кисень водені, сечова кислота. Хімічна сполука створений, коли тіло розпадається, речовини, звані пурини, пуринів знаходяться в печінку анчоуси макрель, сушать, квасоля і горох, і пиво, більшість сечової кислоти. Розчиняється в крові і їде до нирок, звідти він проходить в сечі, якщо ваше тіло виробляє занадто багато сечової кислоти або не видаляти досить від нього, ви можете захворіти. Аналіз крові повинен виконаний, щоб перевірити, скільки сечова кислота у вас є у вашій крові. Ще один тест може бути використаний, щоб перевірити рівень сечової кислоти, в ваша сеча. Опорний діапазон сечової кислоти зазвичай становить 3,4 та 8,2 мг міліграми дел для чоловіків від 2,4 до 6,1 мг міліграма дел для жінок концентрації сечової кислоти вище і нижче нормальний діапазон відомі відповідно. Як і ЮРІСІМАЄ e, причини високої сечової кислоти люди можуть мати підвищений сечовий рівні кислоти, спадкових причин дієта може бути фактором пурнів. З високим вмістом фруктози, кукурудзяний сироп і столовий цукор може викликати підвищений рівень сечової кислоти, сироватка сечової кислоти може бути підвищений за рахунок зниження виведення. Нирками голодування або швидка втрата ваги може тимчасово піднімають рівні сечової кислоти, а також деякі препарати, такі як діуретики, насиченість рівень сечової кислоти в крові, може призвести до водні з форм каменів в нирках і може привести до подагрі, це хворобливий стан є результатом голчасті кристали сечової кислоти в осадженій суглоби капіляри. Шкіри та інших тканин. Сподіваюся, що ця інформація є корисною. Дякую за увагу. Фаузі Академії. Будь ласка, підписка обмінюватися відео улюблений, який відвідайте наш вебсайт Фаузіакадемія.ком